Без роботи та надії. Сьогодні понад півсотні медиків зібралися під будівлю обласної ради на імпровізований мітинг. Усі вони – співробітники обласної дитячої інфекційної лікарні, яку закрили через стрімке руйнування. Люди у розпачі, адже не знають, що буде за місяць. Натомість профільні чиновники запевняють, ніхто без роботи не залишиться. Потрібен час, аби узгодити організаційні питання. Тут більша частина – санітарочки. Они никому не нужны, им работу не предоставили. Просто не предоставили эту работу. Они ходят, вот приходят мои девочки, которые приходят они со смены, и говорят, мы целый день вот так вот простояли, нам сказали, вы никому не нужны, чего вы сюда ходите? Ще минулого тижня усі ці медики мали основне місце роботи. Багато хто з присутніх пропрацювали в обласній інфекційній дитячій лікарні не один рік, тож нині не стримують емоцій. Ми не збиралися, ми не спілкувалися, ми не знаємо, хто, де, як і що устроївся. Ми самі організуємо цю роботу, треба буде, ми самі будемо робити ремонт, ми організуємо роботу, тільки дайте нам можливість. Не треба просто людей, от так от спеціалістів з огромним опитом роботи просто вибрасувати на вулицю. Разом склали лист з проханням зберегти колектив, адже профіль вузький і спеціалісти набували досвід останні 39 років. Як буде зараз, не знають. Далі графік до 1 мая, тобто цілий квітень ми робимо, а далі що? Ми не маємо ніякого не захисту, нічого. А графік цей документально якось оформлений? Чи як у вас це відбувається? Ні, нам заставляли на апрель графік, ми робили, як нам положено було. Імпровізований мітинг тривав майже годину. Після було запропоновано створити ініціативну групу у складі 5 осіб. Саме вони представлятимуть та захищатимуть інтереси медколективу. Ми звернулися до голови Миколаївської обласної ради Москаленко Вікторії Вікторовни. Зареєстрували все звернення сьогоднішнім числом. Ось підписи всіх співробітників. Також ми зареєстрували звернення таке саме до голови Миколаївської обласної державної адміністрації Савченка Олексія Юрійовича. Ось звернення. Для налагодження комунікації та прозорого і відкритого процесу ініціативну групу з дитячої обласної інфекційної лікарні запросили на засідання робочої групи. Її очолив заступник голови обласної державної адміністрації Валентин Гайдаржи. Першими заслухали фахівців будівельної галузі. Напряження дуже велике. Ну, я вам можу сказати, навіть в одному місці розорван лінолеум. Тобто напряження, ви розумієте, як це тягнеться, здання виворачує. Два крила садяться, а середня частина випирає. Усіх маленьких пацієнтів перерозподілили по інших медичних закладах. Допомога надається в повному обсязі. Щодо персоналу, ніхто не залишиться без роботи. К сожалению, хочу акцентировать, что данная ситуация чрезвычайна. Никто этого не ожидал, не планировал, поэтому то, что возникло, возникло экстренно в течение нескольких часов. Поэтому на сегодняшний день, повторюсь, всі сотрудники лікарні отримують середньомісячну заробітну плату. Окремо Валентин Гайдаржи доручив розробити схему та заходи щодо евакуації та демонтажу медичного обладнання з будівлі дитячої інфекційної лікарні. Так, найближчим часом спеціалістами ДСНС та міського підприємства «Марс» будуть здійснені усі необхідні заходи. Разом з тим керівник обласного управління охорони здоров'я Павло Георгієв акцентував увагу на тому, що питання ліквідації такої юридичної структури, як обласна дитяча інфекційна лікарня, не розглядається. І будь-які спекуляції у цьому напрямку є неприпустимими. Просьба ко всім відністись к цій проблемі з розумінням, зробити все можливе в рамках закону для того, щоб в дальнейшем можна було, саме головне, це обслуговувати і оказувати медицинську допомогу пацієнтам, а ті неудобства, які є, розуміти як часове. За тиждень, 12 квітня, відбудеться бюджетна комісія обласної ради. Вже на ній будуть говорити більш предметно про ситуацію, яка склалась, а також скільки коштів потрібно. Будуть будувати нову лікарню чи підшукають нове приміщення – це питання на тепер також у стадії обговорення. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, Сергій Овчаришин для «Об'єктиву».